Активна громадянська позиція та бажання справедливості це дві рушійні сили, які провокують людей виходити на вулицю і вимагати правди, вимагати об'єктивності та законності. Ці люди це небайдужа громада. Про них зараз вам і розповім. Потужний голос лунав у Києві. Там десятки людей зібрались біля стін офісу президента. Об'єднала їх проблема розслідування справ майдану. Коли п'ять років тому снайпери жорстоко обірвали життя мітингувальникам. Досі ніхто не покараний, а Генеральна прокуратура має передати усі повноваження за розслідування цих справ Державному бюро розслідувань. Родичі ж, розстріляних на майдані та просто учасники революції гідності хвилюються, що справи закриються. Тож організували цю акцію, на яку відгукнулись, погляньте чимало небайдужих людей. Оголошення про зібрання було переважно в соцмережах. Якщо для тебе важливі справи майдану, важлива справедливість, приходь. Ми прийдемо під офіс президента, щоб показати важливість справ майдану, запропонованих кроків і пояснити наслідки саботування вирішення проблеми. Люди зробили купу плакатів та зробили драматичний перформанс, аби звернути на себе увагу влади. Активісти хотіли показати своє занепокоєння, що справи майдану підуть у смітник, а вбивці патріотів продовжать розгулювати на волі. Та чи почує їх влада? Буде ясно 20 листопада, коли держбюро розслідувань візьме справи майдану у свої руки. Ще одна мирна акція пройшла на Одещині. Автодорога Біляєвка, Одеса. Нею щодня користуються сотні мешканців району і гості. каже ось цей чоловік Ян Сентюк. Живе сам в Одесі, бува, що їздить цією дорогою, тому знає, що там можна і колеса загубити. Яма на ямі. Тому молодий чоловік вирішив організувати акцію під назвою Квіти для автодору. Цікава назва, правда? Ян Сентюк оголосив про акцію у Фейсбуці. Проблема проїзду автотрасою Т 1619 настільки закореніла, що люди просто не в змозі терпіти та мовчати далі. Запрошуємо усіх небайдужих частих користувачів саме цим напрямком руху приєднатися до акції протесту і разом привернути увагу різних гілок влади до потреби у капітальному ремонті дорожнього полотна. Спочатку було людей з 10, але як творчо і нестандартно вирішили привернути увагу до розбитих доріг. Погляньте у вибоїнах, висадили живі квіти. Таким чином активісти показали, що дорога настільки погана, що годиться хіба для квітника? Такого я ще не бачила, якщо чесно, і акція не залишилась непоміченою. Зупинялись водії і долучались до протесту. Тож під кінець учасників акції було чимало. Приїхало багато журналістів, але не представників влади. На жаль. Тому поки ця автодорога встелена квітами, а не рівненьким асфальтом. І наостанок історія з Бердянського, як люди захищали дворових котів. Розумів, що для когось це може здатись непотрібною акцією, але питання для містян, очевидно, болюче. Тож погляньте, як громада домагається свого без галасу, Тихо і мирно у Бордянську. Ось ця пані виходила на вулиці міста із вуличними котами, показувала, що вони живі створіння, яких не можна виловлювати, вбивати чи знущатись над ними, що вони частина нашої екосистеми. Але ніхто не звертав ні на жінку, ні на котів увагу. Тому жінка вирішила написати петицію. З метою захисту тварин та дотримання закону України про захист тварин від жорстокого поводження необхідно визнати вуличних котів частиною екосистеми міста Бердянська та заборонити їх безпричинний вилов і вбивства. До кінця збору підписів петиції залишилось 84 дні. А вона вже набрала більш ніж достатньо голосів. Якщо голос однієї людини ніхто не чув, то голос громади лунає значно голосніше. Вже незабаром петицію розглянуть у міській раді та чи схвалять її, це вже інше питання. Однак, як бачите, стукати в двері потрібно гуртом. Адже голос громади потужна річ, але не варто забувати, ваші права закінчуються там, де починаються права інших.